Привіт-привіт, шановні, радий всіх бачити. Сьогодні все буде, як ви любите. Дуже велика рулетка, розіграш контейнерів, прям максимально багато контейнерів. І ви тільки подивіться, скільки коштують прокрути. Це просто капець. Останній 25-й прокрут коштує 4839 золота. І ви знаєте, що я, як завжди, буду для вас цю рулеточку крутити або до кінця, або до головної нагороди. Тому за таке потужне відкриття ви просто зобов'язані під цим відео протиснути лайкосик. Давайте зберемо 2000 лайків. Я знаю, що ви можете цю історію організувати, був би вам дуже вдячний. І само собою хотів би подякувати всім спонсорам каналу, тим людям, які не просто підписалися на YouTube канал, а підписалися платно від 70 до 700 гривень на місяць, отримали собі ексклюзивні бонуси, там додавання в друзів, додавання в клани мої і так далі, і ще допомогли розвитку контенту, тому що завдяки платним підпискам на YouTube я й маю змогу знімати для вас подібні відкриття. Хто ще не долучився до спонсорів каналу, ви можете це зробити. Поряд з кнопочкою «Підписатися» є кнопка «Спонсорувати», тисніть туди, і вам там напише, які є рівні підписочки, за яку ціну, і які бонуси ви отримаєте, якщо їх оформити. Ось якось так. І також друге оголошення, яке я хотів би сказати, це така порада, скажімо так, ну порада, оголошення, лайфхак для тих, хто також купує різноманітні контейнери, або просто золото, там танчики, будь-що в преміум-магазині. Ви це можете робити набагато дешевше, ніж ви це зазвичай робите через Play Market, через якийсь Apple Store, через Steam та інші магазини. Тому що найнижчі ціни, друзі, саме в магазині App Gallery. Ви можете скористатися акціями від них на квітень місяць. Тут доступні купони на 7 гривень знижки, на 77 та на 93 гривні знижки. Тобто ви просто заходите в опис до цього відео, там є сторінка цієї акції, забираєте собі ось ці купони і далі, залежно від вашої суми покупки, залежності від вашої суми покупки чогось в танках, вам буде юзатися певний купон. Наприклад, ви хочете щось купити там за 7 доларів, так? Умовно там за 260 гривень. Вам заюзається купон на 77 гривень знижки, і те, що ви купили в Play Market там за 260, ви в Gallery ви купите за 183 гривні. О, доволі таки крута історія. Також ці купони маленькі, ті, що від 36 гривень на 7 гривень знижки, можна забирати кожного дня. І купони на 93 гривні знижки можна забирати також кожного дня. Єдиний нюанс, що у вас повинна бути скачена App Gallery, і саме через App Gallery повинні бути скачені танки. Саме тільки так можна приймати участь. Тобто ви качаєте App Gallery, звідти качаєте танки, потім відкриваєте танки, скачені через App Gallery, і купуєте з цими всіма знижками. Як скачати App Gallery, а також детальні правила акції є нижче. Отут сторінку цю прогортаєте. Ось, бачите, є для користувачів інших пристроїв відео. Там 20 секунд подивитись, будете знати, як скачати App Gallery. І нижче там ще є детальні правила акції. Також зверніть увагу, що кількість купонів обмежена, тому якщо ви бажаєте цією акцією скористатись, користуйтесь якомога швидше, тому що під кінець місяця купони можете розібрати і знижки вже ви отримати не зможете. Ну і App Gallery ще запустили одну паралельну акцію до контейнерів «Великий сюрприз», ті, яка головна нагорода в оцьому сьогоднішньому відкритті. Якщо ви хочете ці контейнери в преміум-магазині купувати, то ще можете отримати кешбек 10%. Як його отримати, друзі? Ви робите все, як я вам казав раніше. Ви качаєте App Gallery, звідти качаєте танчики і просто купуєте там оці контейнери, якщо бажаєте. І потім, після того, як ви оплатили покупку, у вас таке віконечко буде «Вітаємо», ви там оплатили покупку туди-сюди. Прогортуєте його нижче, і нижче потрібно натиснути кнопку «Отримати кешбек». Бо якщо ви це віконечко закриєте і не натиснете кнопку, то в такому випадку вам кешбек на аккаунт не додасть. Все, хто там бажає, вдалих вам покупок, заощаджуйте з App Gallery. А ми з вами переходимо крутити рулетку. Давайте, контейнери – розкішний сюрприз. Я пам'ятаю, попередні прокрутки рулетки в мене на каналі були не дуже вдалими. Сподіваємось, що сьогодні ця історія буде набагато кращою, тому що попередній раз... Попередню рулетку, яку я крутив на містичні контейнери, це закінчилося тим, що я за 17 тисяч голди отримав собі танчик 5-го рівня. Ото такий я везучий. Сподіваємось, що сьогодні мені нарешті пощастить, і я дійсно або зароблю багато голди, або отримаю якісь нові танки. До речі, на головну нагороду скільки в нас шанс? Ану, почекайте, подивлюсь зараз. 0,05%. Прекрасний шанс. Супер. Давайте поїхали далі. Поїхали далі. Бачу, що вам така історія цікава, тому як буде можливість в мене, я буду намагатися побільше вам цих рулеток знімати. Це, звичайно, дуже така затратна історія. Ну, ви самі розумієте, що, наприклад, цю рулетку покрутити, я не рахував, скільки коштують ці прокрути, але щось мені здається, що це більше 50 тисяч голди. І тому прям всі-всі-всі рулетки, можливо, я знімати не зможу. От, але наскільки мені дозволяють мої фінанси, то буду вам намагатися знімати і радувати вас
контентом. Так, що в нас тут? Щось тут випало, так? Тисяча голди. Ну, це цей, по талісманам. Це випав сьомий талісман, здається. Збери їх усі. І тисяча голди мені повернулось. На початку, скільки в мене було на початку, друзі? У мене на початку, ну, давайте будемо рахувати, що в мене було 73 тисячі голди, так? Я щось не подивився, скільки було там точно на початку. Будемо вважати, що 73 тисячі. Чи ні? Чи 74, може? Ні, ладно, 73 будемо вважати. Так, ще три контейнера, збери їх усі. Ну, три контейнера, збери їх усі, це десь скільки це? 750 голди, я типу за 500 отримав. Ну, нормально. Поки нормально випадає. Ну, як контейнери нормальні падають, але з них поки випадає не дуже. Така штука. Так, ну що, давай якогось танчика вже. Давай. Тому що щось мені дуже давно танчики не випадали, вже якби час. Час, щоб щось би і випало. Відсоток що, трошки піднявся? Ні, відсоток такий самий. Відсоток дуже повільно буде рости, тому що 7 оцих контейнерів, ну це дуже жирно. Тому відсоток буде капець як повільно рости. Так, 550 голди, наступний прокрут. Полетіли. Містичні контоси першого рівня, дивіться, одна штука. Ні, не вгадав. То, що одна штука вгадав, але те, що містичні контоси, то трошки не вгадав. Буває. Так, що в нас тут? Нічого, нічого корисного. Знову ж таки, і вже стає трошки дорого, вже 600 голди прокрут, вже я вам скажу, трошечки жаба починає душити. От, я сподіваюся, що я реально сьогодні не піду в такий лютий мінус, як я пішов раніше, ну, на попередню прокрутку, рулетки там на містичні контоси. Хто раптом той не бачив відкриття, друзі, подивіться, там так було боляче, ви просто подивитесь, ви зрозумієте мою біль через екран, от реально. Десь там підказка до цього відео, чи там в описі, там нижче прогортайте в кінець опису, там це відео має бути. Або просто на каналі можете відкрити і подивитися, написати там розіграш містичних контейнерів і знайти цей відос. Так, дивимось далі, щось я вийшов випадково з того меню. Ні, поки, друзі, танків не видно. Поки, на жаль, танків не видно. Чекаємо зараз. Там десь в премі-магазині можна йти швидше. Але я поки це буду робити, ми краще почекаємо. 750 голди наступний прокрут. Да, це задоволення, друзі, для багатих. Це задоволення реально для багатих. Розробники вже такі якісь люті рулетки. Я пам'ятаю, я в 19-му році починав грати в Бліц. І там, якщо ти купував танчика якогось там за 10 тисяч голди, це ти вже вважався олігархом. Ніфіга собі, за 10 тисяч голди купив якогось танка. О, там за 15, а це взагалі, ти, блін, просто космос. А зараз, блін, тут рулетки, по 50 тисяч голди можна в рулетку злити і вибити сірі бустери, розумієте? Як нас де жорстка інфляція в цій грі. Так, 850 голди далі, поїхали. Але судячи з того, що розробники оці от розіграші різноманітні тулять через день, я тут що не зайду, то тут є якийсь розіграш чогось, якогось танка, чи якихось контейнерів, чи якоїсь там кастомізації, то, певно, ви дуже таку історію любите і часто відкриваєте. Так, чекайте, цей танк, я щось не пам'ятаю, що в мене був. Ми зараз підемо, подивимося, що він в мене був. Ну, це п'ятий рівень, але якщо в мене його не було, то знадобиться, тому що в нас є на каналі рубрика «Майстер на всіх танках». Я стараюсь робити майстрів на всі танки гри, вже там що 400 майстрів в мене є на різних танках. І якщо в мене його не було, то він знадобиться для цієї рубрики. В принципі, навіть не зважаючи на це, що це якийсь там п'ятий рівень нещасний, все одно було б корисно. Так, зараз я подивлюсь, чекайте, що мені за нього дали. Ні, дали компенсацію 1200 голди. Ну, тоді ладно. Так, йдемо далі. 950. Компенсація, в принципі, 1200 голди нормально. Бо там міг би випасти якийсь премійний танк, і компенсації би нормально не було. Знову збери їх усі. Щось, друзі, нічого жирного поки не падає. Щось випадають тільки контоси, які, в принципі, вже, якщо нам далі будуть такі шляпні конти випадати, то не дуже то й вигідно виходить. Так, давай далі. Ні, нічого нема. Якась одна п'ятірка випала і все. Поки мінус 1000 голди умовно. По шансам. 0,07%. Це тренда. Ну, тут сумарно... Сумарно 5%, що мені випаде цей розкішний сюрприз. Це було б непогано. Що тут найбільше відсоток? Найбільше, що знову збери їх усі випадуть. Я думаю, що головна нагорода мені випаде 25-м прокрутом. Щось мені так здається. З моїм везінням, щось я думаю, що буде саме так. Так, містичний контос першого рівня. А можливо би мені звідси 100 тисяч голди випало? Що ви думаєте? Можливо, 100 тисяч голди би нарешті випало?
Там не пощастило на попередніх містиках, може тут окупиться. Блін, знову неправильно сформулював своє бажання. Я, певно, чітко сказав. Я сказав 100 тисяч голди, а от цей Всесвіт почув тільки 100 голди, на жаль. Друге моє слово не почув. Шкода. Шкода, шкода, шкода. Так. О, це взагалі імба. Вже краще 100 голди би випало. Об'єктивно, вже краще би 100 голди випало. Це який вона вже прокрут? Ну, зараз гляну, чекайте. 10-й прокрут. Це ми, виходить, десь майже половину рулетки покрутили. Майже половину вже покрутили. Давай центральну нагороду, щоб я... оце добре. Це добре. Контейнер, розкішний сюрприз. Це, до речі, раніше не було таких контейнерів. Це їх наче перший раз завезли в бліц. Давай, подивимося. Подивимося. Контейнер, об'єкт 452К. Ну, в мене таке є, насправді. Тому... Ти щось... А чого так мало? Капець, а чого? Не поняв. Ти, а чого ти ще 750 голди тільки? Це ж 9-й рівень. Мали 5 тисяч голди там давати. А компенсація в чому? Чекайте, чекайте. В чому компенсація? Не лякайте мене. Не лякайте мене. В чому компенсація? Хух. 1750 голди, така і компенсація. Моя вже настрашився трошки. Так, ну добре, ладно, 1750 голди ще куди не йшло. Поїхали далі. Я не розумію, що така маленька компенсація за дев'ятку. Типу за дев'ятку компенсація мала бути там 5 тисяч голди. Ну, з цих контейнерів мало, менше випадає. Ну, не 5, ну 3 нехай. Ну, а це взагалі щось? Несерйозно. Так, що в нас тут? Тисяча голди. Ну, це по талісманам, друзі, це по талісманам. Це не вважається абсолютно. Навіть не будемо це рахувати, тому що це... Ну, це не якесь там везіння, це просто гарантовано на якийсь там сьомий чи на який талісман тобі дають оцю голду. Чи на 10-й талісман, може, я вже не пам'ятаю. Давай десяточку якусь. Давай десяточку, якусь смачну десяточку. Де? Так я щось я відчуваю себе вже заскамленим. Я поки ще не сильно в мінусі по голді. По голді ще поки більш-менш. Але зараз підуть прокрути дуже дорогі, і голда просто зараз почне від мене втікати тільки так. Зараз буде взагалі срака. Вже мінус 3 тисячі голди, 3,5. Але бачите, тут ще скільки прокрутів. Тут ще прокрутів капець, а вони вже по 1500 коштують. Дуже боляче цю кнопку натискати, друзі. Я сподіваюся, що ви хоча б натиснете лайк, що ви розумієте, наскільки мені боляче натискати кнопку, що в мене от за 1500 голди один містичний контейнер. От, що ви хоча б розумієте мою біль. Наскільки це морально складно натискати цю кнопку, коли тобі ще випадає один місячний контейнер, що ви хоча б не пожалкуєте, теж натиснете на кнопочку лайка, я вам був би дуже вдячний. Так, ну що, давайте далі. 1490, прекрасно. Так. А ну. Мега-контейнер. Ну, до речі, звідси можна нормально випасти з мега-контейнера. Тут... Тут. До 100 тисяч голди може теж випасти. До 100 тисяч голди. А ну давай 100. Давай 100 тисяч голди. Нарешті. Хоч раз в житті мені пощасти. Ні, 350. Реально, ні разу не доставав такі жирні призи. Максимум, що доставав, це 10 тисяч золота. Один раз. Один раз контейнер я доставав 10 тисяч голди. Все. Більше мені нічого жирного такого прям не падало. Ніколи не вибував там якісь там фони профіля там за 50 тисяч, там 100 тисяч, якісь містеїчних і так далі. Так, контейнер розкішний сюрприз. Давай на десяточку. Давай на десяточку, будь ласка. Торнваген. Блін, та тут взагалі компенсація якась дуже стрьомна. Що всередині? 1500 голди. Блін, а якщо торнваген... А, ну компенсація теж, певно, в голді. Ну, давайте. Неважно, що випаде, в мене це танк є. Мі 20% другий раз випадає, виходить. Ні, глобально я вам скажу так. Зараз я подивлюсь, що мі дали точно, перестрахуючи, мі точно дали... Так, 1500 голди дали. Коротше, суть в чому, що в принципі, якби в мене не було цих танків, так, то мені дали б... Я витратив там, нехай, 6 тисяч голди, ще не дали б мені тих компенсацій, 4 тисячі. За 10 тисяч голди я би мав 8-ку, типу 9-ку і 5-ку. За 10 тисяч голди. Це прикольно. Це, типу, я би зараз був в плюсі, якби в мене цих танків не було. Якби я там був новачком і вирішив оце покрутити. То я був би в плюсі. Так, на жаль, в мінусі. От, але, ну, типу,
Це вже мої проблеми, те, що в мене ці танки були. Ну, типу, це, в принципі, воно іноді да окупається, виходить. Так, знов, збери їх усі, мені тотально щастить. Я колись на стрімі відкрив 50 штук, ні одного танка, блін. Так, що в нас тут? 0,23% шанс, тут 5%. Плоховато, плоховато. Це який у нас прокрут вже йде? Ну, покажи. 17-й прокрут. Наближаємось, наближаємось до кінця. Ану. Один мега-контейнер. Дивимось. 100 тисяч голди, так? Так? Ні, 250 голди, не так. Друзі, вже стає дуже боляче натискати кнопку. Коли в тебе 2000 голди отак шух і йдуть з аккаунтом, це відчуття несприємних. Ну, містичні зараз випадуть. А ні, збери їх усі, випали. Таке, ще приємно, що тут хоч якісь кешбеки є, знаєте, що тут хоч якісь талісмани є, що для таких не дуже везучих, як я, хоча б дають там раз 7 контейнерів, чи в скільки там 1000 голди повертають. Хоча б так. Хоч щось. Ну, самий смак буде в кінці, коли ми достанемо 7 контосів, а там буде... А там буде найкрутіше. Так, золото є. Талісманчики взяли. Ну, збери їх усі відкручені. Сьогодні взагалі нічого не впадає. Ой, 2000 голди. Давай випаде головна нагорода, щоб я більш не скламився. Випаде, будь ласка. Ні. Не буде такого, друзі, не буде. Типу, всі там пишуть в коментарях, що ютуберам підкручують, що мають давати, типу, ютуберам там сиплять всього, як положено, там, туди-сюди, щоб забайтити всіх, щоб вони крутили. А в мене виходить якась антиреклама виходить. Ну, як це ще пояснити? Мені щось не крутять. Мені щось крутити взагалі не хочуть. Може, треба написати десь розробникам, типу, написати, запропонувати свої послуги. Написати розробники, будь ласка, ви мені підкрутіть. А я скажу, що у вас класна гра, чи як це працює. Напишіть, хто там в цьому розбирається, хто такі коментарі пише, от напишіть мені в коментарях, що треба зробити. Бо я б не проти, щоб мені трошки підкрутили, але щось не крутять. Так, ну зараз ця шняга випаде. Тут шанс, до речі, вже трошки піднявся, вже 0,5%, ну можна повірити, що воно випаде. Оцей контейнер розкішний сюрприз, 7 штучок. Давай, головну нагороду. Ні, не хоче. Ладно, оцих малишів повідкриваємо. Там же мінус по золоту, певно, капітальний. По золоту там вже срака, я думаю, повна. Вже страшно туди навіть дивитися, в той правий верхній кут. Так, другий рівень. Давай другий рівень, контосик. Хоп-хоп. Третій. А, ну це теж по талісманам. Третій рівень. Давай, тут 300 тисяч голди може випасти. Випаде 300 тисяч голди. Будь ласка. Ну тисяча, ну блін, ну ладно. Тисяча це не так вже й погано. А що могло випасти? А, це мінімалка. А. Це мінімалка, чуваки. Я думав, що це, типу, що це норм, а це мінімалочка. Поняв, поняв. Добре. 2250 золота. Полетіли. О. Контейнер розкішний сюрприз. Відкриваємо. Шкода Т56. Наче був у мене Шкода Т56. Так що 1500 голди просто повертається, да. 1500 голди. І ще один. Давай ще одного. Пудель. Та які пудель? Скільки? 750 золота. А щоб ти був здоровий, блін. Взагалі шостий рівень випав. Трендець. Трендець, друзі. Щось тут. Так собі воно виходить. Не так багато нагород залишилось. Два мегаконтейнера 88%. Тут один, тут 11. Угу. Полетіли. Головну нагороду. Давай, я більш не буду крутити, якщо головна випаде. Мегаконтейнер. І от, розумієте, ВГ, вони дуже хороші психологи. Вони от дивляться, ти дивишся, от я, от, наприклад, хочу 100 тисяч голди вибити. От в мене вже такий мій внутрішній челендж ці 100 тисяч голди вибити. І от просто, я вже скільки намагаюся їх вибити, що я вже витратив набагато більше, ніж 100 тисяч голди в ці контоси, розумієте? Якщо я навіть виб'ю 100 тисяч голди, я, певно, навіть в ноль не вийду. Якщо враховуючи всі контоси, які я відкривав, заради того, щоб колись 100 тисяч вибити. Це просто трендець. І ти такий дивишся, там 300 тисяч голди можна вибити. Тут можна вибити цей 2750 голди прокрут.
Там можна вибити 300, там 100, там 650. І ти постійно на цю історію скамишся. Це просто трендюліна яка-то. Давай, давай, який жир. Будь ласка, дай якої жира. Ні, 250 голди. Чорна скринька. 100 голди. Ну це мінімалка. Це мінімалка мінімалок, друзі. Це мінімалка всіх мінімалок. Ще один мегаконтосик. 350 голди. Сумнівно. Ну, давай збери їх усі, відкриємо. Раптом мені щось випаде. І нічого не випало. На жаль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 7%, 92%. 3750 прокрут. Ну, є люди, які сумнівалися, що мені оця шняга випаде, ну, що в мене залишиться остання нагорода якраз на останню прокрут. От хтось сумнівався, от напишіть чесно в коментарях. От є люди, які сумнівалися, що мені головна нагорода, 7 цих контосів, випадуть останнім прокрутом. От я не сумнівався ні капельки, от реально. Так, контейнер-анігілятор. 1000 голди дають. Якась компенсація стрьомна за них, реально. Ну, типу, 1000 голди... Щось взагалі не те. Ну, серйозно. Я розумію, там, що це дається менше, ніж сам танк, бо тоді не було б суті в цих контейнерах. Ну, цей танк взагалі недавно безкоштовно віддавали. Але, блін, ну нащо він мені? Його недавно безкоштовно давали. А я його купив за 9 доларів, ой, за 9 гривень. Я його за 9 гривень в 19-му році купив. Була знижка на цю стервеху в стімі. Там дофіга всього давали, там якийсь місць преміум аккаунт, срібла скільки здавали. Коротше, дофіга всього давали, і цей танчик коштував 9 гривень. Це був мій перший донат в Бліц, коли я не втримався і задонатив 9 гривень. Коротше, 7 контосів, 5 тисяч голди прокрут, і я відчуваю себе капітально заскамленим. Просто трендець. Ну, переходимо до найсмачнішого, виходить. 7 контосів, давайте я їх заберу тоді. Ця штука вже закрили, все, намалювало, нам вже нічого не буде. Пішли ми отут через сховище покрутим. А, чекайте, в мене був якийсь контос містичний, я його пропустив. Не покрутив. 3 дня преміум аккаунта, дякую. Ну, поїхали. Поїхали. Що в нас тут? Смешер. Давай ще, давай я повибуваю, раз ти вже 7 залишилось, я вже побуваю. Так, ліс, 7 рівень. 7 рівнів падають. Далі. Британська пантера, це взагалі 6 рівень, там компенсація тупо ніяка. Це 8 рівень, ну, таке. Десяточку, давай десяточку якусь. Шерман. Тут десяточка може впасти, чи не може впасти? Може впасти десяточку, чи не може? А, тут М60 тільки. Ага, ну тут мало десяток. Тут є десятки, да-да-да, тут є десятки. Але тут десь тільки третина, четвертина танків десятки. Але мені навіть, ну, ні разу ти поки не попадає. Знову британська пантера, а щоб ти був здоровий. Та там ж однаковий наче шанс. Там наче ж однаковий шанс на це все випадіння. І знов пудель. От почекайте, може я трошки тупий? Зараз ми то повідкриваємо. Може я щось не розумію? Але мені здається, що тут всюди однаковий шанс. Тут всюди 3,33%. Як, якщо всюди 3,33%, мені падають тільки якісь шістки? От, пантера мій скільки? 2-4 рази випала. Пантера, пудель 2 рази випав. Як таке може бути? Якщо всюди відсоток 3. Ну, типу, тут не так, що на маленький рівень більше шанс, на великий менше. Ну, ладно, крутимо з найменшого рівня. Давайте, 6 рівня спочатку. Тут не важливо, що випадає, в будь-якому випадку мені дадуть 750 голди. 750 голди. Пантера в мене наче теж була колись, так? Знаю. Наче колись була. Зараз подивимося. Якщо випаде, то глянемо. То глянемо, чи була. Якщо не випаде, то не важно. Ні, не випало. Ну, таке, таке. Цікаво, що там по голді зараз порахувати ще. Так, ну да. Шняга якась, друзі. Просто якась шняга. Шерман Лози. У мене був цей? Шерман був. Десь, певно, знов з якогось контоса випав. Ну, я його не купував, на що мені він здався, правильно? Типу, він такий сумнівний. Так, ну давайте. Давайте, 7 рівень. Ліс. Ліс теж наче був. Да, на нього івент був. На нього івент був в якомусь 21-му році, здається. Я забрав з івентом.
100% був. Це дали компенсацію 1000 голди. Ну і смешер, я на нього вбухав купу грошей, колись його відкрив. Да, так що смешер неважливо. І останній Т-54Е2. Т-54Е2. 1500 голди. Що можу вам сказати, друзі? По сріблу ми пішли в мінус, скільки там? 18 тисяч голди, мінус 18 тисяч голди. Нових танків я, на жаль, не отримав, але якби в мене танків не було, я отримав би одну шістку, одну сімку, ще одну шістку, дві шістки, одна сімка, так? Правильно тепер. Дві шістки, одна сімка, одна вісімка, одна дев'ятка навіть, і одна п'ятірка там була, да? І одна п'ятірка. Ну, не знаю, за 18 тисяч голди, одна п'ятірка, дві шістки, одна сімка і одна вісімка, одна дев'ятка. Ну, в принципі, за 18 тисяч голди, враховуючи інші бонуси, типу нормально. Ще враховуючи те, що тут мені якогось вільного досвіду насипали і все інше. Якби в мене цих танків не було, то було б, типу, нормально. Але оскільки в мене ці танки були, то вийшло ніфіга не нормально тоді, виходить так. Ну, таке. Виходить, такі рулетки, отакі розіграші, вони вигідні тільки тоді, коли ти маєш реально мало танків. Коли в тебе не так, як в мене, от в мене на акаунті є от, скільки тут танків всього, от 526 танків. Всього десь 610 чи 615, от в мене 90 танків немає. І виходить, що така штука, вона вигідна для тих, хто реально має мало танків. І хто раніше сильно не відкривав контоси. Це така тема, що такі розіграші контосів, вони чим ти більше відкриваєш до того контосів, тим меншими тобі вигідні, бо в тебе випадають ці повторки, і тобі тупо, ну, в плюс по золоту ти дуже навряд чи вийдеш, бачите? Тобто в мене от, наприклад, за сьогодні мінус 18 тисяч голди, і я отримав повторні танки, отримав там бустери, і коротше, ну, таке, якось воно Не дуже, скажімо так, було на мою користь. Ну, тим не менш, як є, сподіваюсь, друзі, вам сьогодні відкриття сподобалось, я не буду горювати, в принципі, ну, мені нападло реально танків норм, просто вони в мене були, це вже, якби, мої проблеми, скажімо так, тобто я не буду нити, що я пішов в мінус і так далі. Тобто, ну, я знав, що в мене багато танків є, там деяких нема, і, коротше, таке. Але якби мені випало хоча б два танки, яких в мене було, то я вже окупився б, я вважаю. Така тема. Все, дякую, що дивились, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Дякую всім новим та старим спонсорам каналу. Побачимось з вами в наступному відоску або на стрімчику. Всім пока.